Процесор Ryzen 7 5700X складно назвати новинкою. Та й на старті продажів майже рік тому він нам здався не надто цікавим. Гадали, що це просто такий собі урізаний 5800X, менші частоти та теплопакет, скромніша вартість. Проте він і досі є хітом продаж. Певно тому ви просили нас розказати і показати всі його сильні та слабкі сторони. Тож давайте розбиратися. Telemart.ua – комп'ютер у кожен дім. Створено за підтримки бренду Kingston Fury. Seasonic – серце вашої системи. Ви на Gesit.com, з друзями і тестувати веселіше. Традиційно спочатку розберемо характеристики процесора Ryzen 7 5700X. 8 його ядер обчислюють всі задачі у 16 потоків з базовою швидкістю 3,4 ГГц та можливістю буста аж до 4,6. І це все при тепловому пакеті всього в 65 Вт. Також L3 кешу, тут вже класичні для Ryzen 32 МБ. Гадаємо, ви помітили, що наш герой чудово так розмістився між 5-5600X та 7-5800X. Тому цілком логічно, що ми вирішили розбиратися в їх відмінностях, бажано з лупою. У Ryzen 5 5600X вони очевидні. Маємо на 2 ядра та відповідно 4 потоки менше, а базову частоту навпаки трішки вищу – 3,7 ГГц. Тепловий пакет лишився незмінним – ті ж 65 Вт. Цікаво, що за ціною молодший процесор усього на 15-20 доларів дешевший. Якщо ж дивитися на старшого брата Ryzen 7 5800X, то за доплату в розмірі десь 70 доларів нам пропонують лише більші тактові частоти – плюс 400 МГц до базової і плюс 100 МГц до бустової. За це прискорення доведеться розплачуватися ще й суттєвішим тепловим пакетом – 105 Вт. Можливо, саме остання відмінність дозволяє стабільніше тримати високі частоти. Це ми обов'язково перевіримо. Та спочатку подякуємо інтернет-магазину Telemart.ua, оскільки саме вони надали процесори для тестів. Тут їх у наявності величезний асортимент по хорошим цінам. Крім того, у Telemart ви знайдете безліч різноманітних комплектуючих на всі смаки і під різні фінансові можливості. А також готові ПК, ноутбуки, периферію і мережеве обладнання. Переходьте за посиланням під відео, обов'язково знайдете для себе щось цікавеньке. Тепер коротенько про стенд, щоб ви розуміли, на чому ми тестували ці процесори. Отримати максимально стабільний результат нам допомогла материнська плата Asus ROG Crosshair 8 Hero на X570 чіпсеті. Охолодження на цей раз ми взяли повітряне, але потужне – Deepcool AK620. Це габаритний і важкий кулер з двома вентиляторами. Кріпиться він доволі просто, що дуже радує. Також з останньою ревізією в комплекті купа кріплень під всі сучасні платформи. Щоб оперативка не була вузьким місцем, обрали комплект з пари модулів по 16 ГБ Kingston Fury Renegade RGB на оптимальних для червоних частотах 3600 МГц CL16. Система та бенчмарки завантажувалися зі швидкого M2 SSD Kingston KC3000 на 1 ТБ. Він здався нам оптимальним рішенням з усієї лінійки даного виробника на сьогоднішній день. Так, трішки дорожче від популярних бюджетних аналогів, але і швидкості вже, ну, дуже приємні. Та й навіть 5-річна гарантія ще більше підштовхує до його покупки. Еге ж? Мінімізувати вплив графічної системи допомогла найпотужніша з сучасних відеокарт – Pali GeForce RTX 4090 GameRock OC. Аби питань до блока живлення не було, і щоб тихенько і надійно, обрали Seasonic Prime GX1000 на кіловат, тобто з суттєвим запасом. Також під брендом Seasonic виробляються інноваційні корпуси Syncro з вбудованим хабом для кабелів. Вони можуть постачатися окремо або зі спеціальним блоком живлення. Якщо зацікавило, ми залишимо посилання в описі на огляд одного з таких. Але в нашій збірці використовувався вже добре знайомий корпус Be Quiet Silent Base 802 Window Black. Вже можна було перейти до тестів, але така халепа трапилась, що на Ryzen 7 5700X система при навантаженні іноді падала в синій екран. Уважне вивчення моніторингу показало, що коли процесор намагається працювати на максимальній частоті, напруга на ядрах просідає нижче 1 вольта, а то й до 0,9 вольта. А потім бац і синій екран. Виправити це доволі просто, виставляємо фіксовану напругу. Але питання, яку?
Тут виникла друга проблема. При напрузі живлення вище 1 вольта процесор починає значно скидувати частоти і втрачати продуктивність. І зі зростанням цього показника FPS лише продовжує падати. А ось рівно на 1 вольті вони найвищі. Тому і покажемо для наочності в основному саме такі пробіжки. Так, ви можете помітити, що у деяких іграх на моніторингу будуть інші дані. Вони записані в авторежимі для виявлення проблеми з живленням. Проте при перевірці з ручним коригуванням напруги ці результати лишились незмінними. Ще з цікавого, при навантаженні, неважливо стресовому чи ігровому, процесор, схоже, має обмеження по температурі у 60 градусів, хоча критичною вказано 90 градусів. При цьому енергоспоживання не перевищує 78 Вт. І, можливо, саме через ці обмеження при підвищенні напруги зменшується частота. Тут важко сказати, чи це поодинокий випадок, чи подібні нюанси трапляються з усіма Ryzen 7 5700X. Але якщо і у вас так буде, ви знаєте, що робити. Ну а тепер нумо дивитися тести. Перед іграми поглянемо, що там із синтетикою. В можливостях роботи з пам'яттю лідерів немає, оскільки всі процесори мають однакову архітектуру. Тобто бачимо плюс-мінус статистичну похибку. А от швидкість кешів залежить від частоти. 3DMark TimeSpy собі не зраджує і одразу знаходить найслабшого в нашому порівнянні. Ну, звісно ж, мова йде про 5600X. Хтось здивований? Він відстав на 11% від 5700X та на 13% від 5800X відповідно. В тесті 7Zip одразу зрозуміло, хто вправний майстер роботи з архівуванням та деархівуванням. 5800X вправно працює з даними та максимально економить час своєму власнику. Також він обганяє більш енергоефективного опонента на незначні 6%. А ось вже 5600X тут відстав вже аж на 28%. Blender якомога краще розкриває всю користь від багатоядерності у питаннях рендеру. 5700X спокійнесенько переганяє 5600X на 25%. А від швидшого і гарячішого 5800X відстає лише на 10%. Коли ж мова зайшла про ядра, а точніше про їх кількість та вплив на продуктивність, Cinebench R23 допоможе відзнайти цю різницю. В одноядерному режимі гандикап між Ryzen 5 5600X та Ryzen 7 5700X можна пояснити похибкою тестування. А ось вже 5800X за рахунок підвищених теплових лімітів виривається вперед аж на 20%. Різниця в багатоядерній продуктивності між 5600X та 5700X сягнула також 20%, а між восьмоядерниками – 10%. Якщо ж ви вирішили зайнятися кодуванням відео, то на прикладі Handbrake добре видно, що 5800X буде, очевидячи, найкращим рішенням. Він з такою роботою справляється швидше за 5700X на 8-10%, що з великими проєктами може вилитися не в секунди, а десятки хвилин чи навіть години. Зрозуміло, що найповільніший у такому сценарію буде 5600X. Він відстає від героя відео на 20%. Іграшки починає A Plague Tale Requiem, де ми виставили все на ультра, окрім трасування променів. Також DLSS перевели в найпродуктивніший режим. Як і очікувалось, 5700X випереджає 5600X, але не сказати, щоб сильно. Лише на 5% по середньому FPS. Проте молодший, на диво, виявився кращим по просадкам – на 6%. В свою чергу 800-й, цілком несподівано, в лапках, обігнав всіх. Хоча його перевагу також не можна назвати суттєвою – 2-6% в залежності від опонента. Ну, таке собі, погодьтесь. Аби не моніторинг, навряд чи взагалі можна було б відчути різницю. Думали ми, що польське неонове майбутнє допоможе знайти різницю в продуктивності процесорів. Налаштування максимальні, DLSS у незмінному положенні, ультрапродуктивність та без променів поки що. В нашому випадку 5800X програв 5600X на один кадр у графі 1% low. При тому, що 800-й виявився гарячішим аж на 7 градусів. По середньому FPS лідером виступив винуватець сьогоднішніх порівнянь – Ryzen 7 5700X. Але це по середньому. Щодо просадок, він програв навіть 6000-му, скромні 4-5%.
Якщо ж ще більше навантажити наших опонентів, повісивши на їх плечі допомогу з підготовкою даних для трасування променів, то можна отримати мінімальну різницю. Мова йде буквально про 1-3 кадри. Але щоб їх здобути, старший восьмоядерник мав розкочегаритись на славу. 70 Цельсіїв, фіксує датчик. Молодший носій восьми ядер був у цьому тесті найхолоднішим, що само по собі доволі цікаво. Єдиний представник гоночок у нашому тесті – це Forza Horizon 5. Налаштування для подібних перегонів класичні – Ultra плюс DLSS Ultra Performance. І ось тут все нарешті стало на свої місця. 5600X підготовляє найменше кадрів, як в середньому, так і в просадках. 5700X розмістився на другій сходинці, обігнавши 6000-го на 0,68% по середньому FPS. Оце такий собі гідний результат. Ну а по просадкам різниця вже більш відчутна – 2 та 9% відповідно. Очевидно, що 5800X лідирує як по FPS, так і по температурним показникам. Він на 13% гарячіший за 700-го та на 3% більше кадрів підготовлює. Далі God of War з пресетом Ultra та DLSS у режимі суперпродуктивність. У нашому випадку 700-й виступив гірше навіть за свого попередника Ryzen 5 5600X, котрий був на 13% кращим за показником 0,1% лоу. А от хто реально задав жару як в прямому, так і переносному сенсі, так це Ryzen 7 5800X. Він обігнав свою енергоефективну версію на 5% в середньому та до 9% по просадкам. І останньою по списку, але не по значенню, буде Total War Saga 3, котра паралелить навантаження не гірше усіляких там бенчмарків. Графіка на ультра, трава та кількість військ екстремальні, множник роздільної здатності на 50%. І тут різниця вже дуже вагома. Наприклад, між 5600X та 5800X прірва сягнула аж 33%. І це тільки за середнім FPS. У графі 0,1% лоу вона взагалі виросла до вражаючих 64%. Цілком логічно, що герой нашого відео розмістився між цими красенями. Він випередив найслабшого опонента на 21-29%, але відстав від швидшого восьмоядерника не на такій вагомі 8%. Ну що ж, синтетику глянули, в іграшки побавились, то можна і висновками зайнятись. А за компанію і про перспективність придбання Ryzen 7 5700X можна поговорити. Якщо ви розглядаєте протестовані процесори як ігрові, то сенсу доплачувати за Ryzen 7 5800X майже немає. Так, звичайно, втроє він всіх розірвав прямо, але будемо чесні, зараз мало настільки круто оптимізованих проєктів під багатопоточність. Тому в цілому і Ryzen 5 5600X вам вистачить з головою. Але то в іграшках, а якщо у вас робоча машина? В цьому випадку варто розглядати процесори з більшою кількістю ядер. І тут 5700X досить чудово себе зарекомендував. Менше їсть, не так гріється, коштує дешевше за 5800X, і при цьому не сильно відстає від нього по продуктивності. Та й за 5600X він усього трішечки дорожчий, але буде точно швидшим. Тому й не дивно, чому Ryzen 7 5700X користується такою популярністю для робочих і універсальних систем. Так що і на нашу суб'єктивну думку, він є найкращим рішенням для платформи AM4. І недорогий, і з запасом на майбутнє. А на цьому у нас все. Дякуємо за перегляд! Не забувайте залишати свої враження від побаченого в коментарях. Також підписуйтесь та тисніть дзвіночок, щоб першими подивитись наші наступні відео. Все буде Україна!